Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! По многочисленным заявкам начинаем рассмотрение агрогороскопов на апрель 2023 года. Скажу честно, я когда уже садилась за это дело, чтобы сделать расчеты, вывести вот это чистое время, что можно сделать, и видя вот эту энергию, во-первых, солнечное затмение очень сложное в апреле месяце, сложные моменты полнолуния, все это вместе дает очень интересные энергии, но все-таки вот эти знаки, которые мы раньше использовали, они у нас чаще всего заполнены энергии, которая негативно влияет на наши растения, на посевы семян в первую очередь, на посадку. Поэтому будьте внимательны и внимательно выслушайте то, что мы определили, то, что нашли. И сегодня мы рассмотрим агрогороскоп посева семян помидоров, баклажанов, перца сладкого и горького на рассаду в апреле 2023 года. Время киевское. Так вот, первый такой период у нас начинается после полнолуния, которое будет 6 апреля, и затем сожженный путь полнолуния, и у нас чистое время начинается для посева 8 апреля с 8 часов утра и до конца суток, и 9 апреля с 0 часов до 11 часов 30 минут, затем уже негативная энергия. Плюс очень хорошо, смотрите, Скорпион, убывающая Луна. Это энергия Луны, частичная энергия Луны. Солнце будет находиться с 19 по 20 градус Овна. Вот солнечная энергия будет давать возможность нашим растениям давать урожай, которые будут храниться. Но не только Солнце будет помогать в этом плане. У нас еще будет очень интересная энергия Луны в созвездии, а созвездие будет в этот период, называется Вишакха. А Вишакха – это очень интересное созвездие, которое управляется энергиями Юпитера. Смотрите, у нас Луна в энергиях Скорпиона, далее Луна в энергиях Юпитера и солнечная энергия в знаке стихии огня. Супер, такое соединение классное, что просто вот действительно можно назвать это золотыми днями. Ну вот немножечко буквально еще скажу о Вишакхе. Вишакха – это по ведической астрологии созвездие. Созвездие дает энергию для концентрации, на достижение цели. У нас, огородников, цель одна – вырастить богатый урожай, красивые цветы. Созвездие Вишакха управляется двумя божествами – Индрой и Агни. А Индра и Агни правят жарой и дождем, делая Накшатру Вишакха отвечающей именно за сельское хозяйство. Созвездие Вишакха использует силы природы, чтобы вырастить урожай экологически чистых плодов. Вот эта задача именно экологически чистых плодов, поэтому прошу вас, не занимайтесь химией, занимайтесь выращиванием экологически чистых плодов. Иначе будут какие-то проблемы. Вот такая вот интересная, вот это у нас очень важная Накшатра, созвездие, которые будут давать нам прекрасные энергии для того, чтобы мы вот этот период 8 и 9 апреля занялись посевами вот этих важных овощных растений, которые любят все. Это и помидоры, баклажаны, перец, горький, сладкий, на рассаду. Кстати, это подходит также, этот период, для посева, посадки других овощных растений, но мы будем отдельно об этом говорить. Мы сегодня говорим о этих самых актуальных и самые-самые важные, вот больше всего сообщения именно по этим овощным растениям. Итак, у нас есть такой первый период. Дальше, к сожалению, период еще один только остается. Здесь будет уже после солнечного затмения. У нас, к сожалению, солнечное затмение выбивает знак Телец, и поэтому мы его не можем использовать. Лучший период дальше у нас идет это Рак, растущая Луна в знаке Рак. И снова же нам будут помогать. Здесь будет работать Солнце
с 5 градуса по 8 градус Тельца. Если растущая Луна в Раке, то Солнце будет в Тельце. Посмотрите, какие классные энергии, какое сочетание интересное. Но и это не все. Давайте я назову числа, и мы будем по этим числам определять еще созвездия, которые будут также помогать нам и влиять на то, что мы будем делать. В первую очередь у нас 24 апреля после 22 часов до конца суток, то есть 2 часа будут 24 апреля, которые мы можем использовать для посевов. И 25 апреля все 24 часа это будут энергии, так называется, очень интересно это созвездие, энергии Ардры. Ардра, покровитель Раху, что это за созвездие? В переводе это зеленый, свежий, влажный, означает Ардра. Управляющее божество Накшатры Рудра. Один из переводов Рудры – это преобразователь. Рудра тесно связана с созвездием Ориона. Охотником его называют многие. Орион считается наиболее важным созвездием в плане его влияния на Землю и на человечество. Его называют в древних ведических текстах даритель жизни. А мы дарим с вами в этот период жизнь семенам, и эти семена прорастают в жизнь растения. Очень хорошая энергия. Итак, мы берем от созвездия Ардра свежесть зеленого листа, теплый дождь и возрождаем новую жизнь из семян. Вот это эти 2 дня, один день, вот 25 апреля все 24 часа, 24 апреля после 22 часов. Если есть такое желание, ну уж настройтесь на 25 апреля, чтобы полностью заняться вот этими важными работами. И еще один день, 26 апреля. Тоже все 24 часа. Что мы можем здесь сделать? О чем мы можем еще, поговорить и какую информацию нужно добавить? Так вот, 26 апреля с часу ночи 48 минут начинается очень важное время. В этот период Луна будет находиться в созвездии Пунарвасу. Васу – это полубоги, обладающие такими качествами, как доброта, сила и процветание. А основное управляющее божество созвездия – это Адити, мать 12 солнечных божеств, которые называются Адитьи. Ее называют, вот эту мать этих солнечных божеств, богиней изобилия. И эта накшатра связана с питанием, вскармливанием, сельским хозяйством, просто впритык. И благодаря вот этой накшатре сельскохозяйственные работы, особенно посевные, начало вот этого толчка, начала жизни, вот это очень важно. И здесь будут работать плюс еще и энергии Юпитера. Вы видите, насколько интересно, как вот это все работает и почему. Очень важно знать вот эти все данные, исходные данные, координаты, когда мы вот выполняем какую-то работу, а для нас очень важная работа – посевы семян. И когда мы вот это все знаем, находимся в позитивном настроении и делаем эту работу, естественно, у нас будет все хорошо получаться. Только позитив и всегда мир и гармония в сердце. Работайте с семенами, с землей, с собой внутри себя в первую очередь, в мире и в гармонии. Находитесь в мире и гармонии с собой. Тогда и вокруг вас будет строиться такое же гармоничное мирное пространство. И в этом пространстве будет все произрастать. И будет вот это действительно изобилие. Богиня изобилия, а также другие космические участники этой игры будут нам помогать, чтобы мы с вами вырастили прекрасный урожай. Как видите, у нас буквально 2 таких периода, а сколько интересного мы с вами узнали. Знание – это сила. Когда знаешь, тогда и правильно действуешь. Поэтому желаю вам, узнав вот это все, действовать в правильном направлении, трудиться и получать удовольствие в первую очередь, и получать от того, что мы будем принимать в пищу экологически чистые плоды, получать от этого и удовольствие, и здоровый образ жизни, дарить земле здоровье, и себе, и земле,
и двигаться вперед, потому что впереди нас ждут новые знания, новые достижения и все самое интересное. Ну что ж, наше видео подошло к завершению. Его подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Мы с вами встретимся обязательно уже завтра, и в следующем видео мы поговорим о других растениях и других важных периодах, которые мы можем с вами использовать в прекрасном месяце весны апреле. Всего самого доброго, до нових встреч на нашому каналі. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Ми починаємо знайомити вас з агрогороскопами на квітень місяць 2023 року. Дуже багато було питань по цьому місяцю, і ми його вже зробили. Вже зробили повний розклад на цей місяць, дуже напружені енергії. В цьому місяці нас чекає сонячне затемнення, напружений повний місяць і молодий місяць. І дуже багато цікавих аспектів. І ми вибрали самі найкращі періоди, ті продуктивні періоди, які можна використати для посіву насіння, чи вершків, чи корінців. І сьогодні у нас буде відповідь тим, хто хотів дізнатися, коли ж можна в квітні посіяти насіння помідорів, баклажанів, гіркого та солодкого перцю на розсаду в квітні місяці 2023 року. Ми розглядаємо час по київському розкладу. Отож почнемо. Перший період дуже цікавий і дуже важливий. Це у нас буде перший період 8 та 9 квітня. 8 квітня починається з 8 години ранку та до кінця доби, 9 квітня з 0 годин та тільки до 11 години 30 хвилин. Це продуктивний час згідно місячного та сонячного календарів. Але окрім цього, ми беремо і інші енергії. Окрім енергії місяця в знаці Скорпіон, дивимося ще й сонячний. А сонячний календар дає нам дуже цікаву енергію. Це будуть з 19 по 20 градус Овна енергії. Уявляєте, яка гарна енергія? Це знак вогню, енергія вогню і знак енергії місяця в знаці Скорпіон. Але і це ще не все. До речі, цей період 8 квітня якраз це зразу ж після спаленого шляху місяця, який у нас вповня буде 6 квітня. І в цей час будуть працювати енергії, після 8 години ми беремо цей час, будуть працювати енергії сузір'я Вішакха. До речі, і 9-го теж якраз будуть працювати енергії Вішакха. Хто тут управитель? А тут управитель планета Юпітер. Його енергії будуть правити тут. Сузір'я це, яке називається Вішакха, дає енергію для такої великої концентрації на досягнення цілі. А для нас, городників, дуже важлива ціль – виростити багатий врожай та гарні квіти. Сузір'я Вішакха управляється двома божествами – Індрою і Агні. А Індра і Агні завідують жарою та дощем, роблячи накшатру Вішакха відповідальною за сільське господарство, за вирощення сільськогосподарських культур. Якраз ця накшатра використовує сили природи, щоб виростити урожай не просто овочів, плодів, ягід, а для того, щоб виростити урожай екологічно чистих плодів. Це дуже важливо, тому не використовуйте хімію. Якщо будете в цьому році займатися вирощуванням овочів, переходимо поступово на органіку. Тому що за цю справу будуть відповідати і слідкувати за нами ось ці важливі енергії і місяця, і сонця, і Юпітера, а також сузір'я Вішакха. Це у нас один період, і є ще один період – це зростаючий місяць. Зростаючий місяць 24 квітня, до речі, у нас дуже гарний період, ми весь час використовували знак Тілець, але на нього випадає сонячне затемнення, і, на жаль, ми його не можемо використати.
І є в нас такий час це рак, зростаючий місяць. Це у нас енергія стихії води, і тут же будуть працювати в ці періоди, зараз ми їх назвемо, будуть працювати енергії Сонця в знаці Тілець. Це буде від 5 по 8 градус включно знаку Телець. Тілець, зрозуміли? Тут у нас і енергія буде зростаючого місяця в знаці стихії води, Сонце буде в знаці Землі. Супер, супер. Але ще це теж не все. 24 квітня, тепер ми дивимося дати і час. 24 квітня з 22 години до кінця доби це буде вже працювати енергія сузір'я Адра, відповідальна планета Раху. 25 квітня всі 24 години знову ж таки Ардра і планета Раху. А що це значить? Які нам енергії дасть сузір'я Ардра? Виговорити тяжко, тому перепрошую, Ардра. Так от, місяць буде знаходитися в накшатрі Ардра, що у цей період, 24-го ввечері, вночі вже, після 22-ї години, краще все-таки працювати 25 квітня, всі 24 години. Там більш чистіші і яскравіші будуть енергії. Отож, в переводі, що таке Ардра? Це значить зелений, свіжий, вологий. Управляюче божество Накшатри Рудра. Один із перекладів Рудра – це російською мовою «преобразователь», а українською «перетворювач». Рудра тісно зв'язана з сузір'ям Оріона. Називають в перекладі теж охотник. Оріон вважається найбільш важливим сузір'ям в плані його впливу на землю та на людство. І те, що знаходиться на землі, дуже важливе, і рослини, і насіння. От Оріон якраз важливе сузір'я, яке впливає дуже на ці рослини, на насіння. І його називають, до речі, Оріон в древніх ведичних текстах як даритель життя. Розумієте, яка енергія? Отож ми використовуємо енергію дарителя життя і даримо життя рослинам через посів насіння. Ось яка гарна, цікава енергія ця Ардри. Тому ми беремо від сузір'я Ардра свіжість зеленого листя, здорові наші рослини, теплий дощик і відроджуємо нове, абсолютно нове життя із насіння, яке ми будемо сіяти. Ви бачите, як дуже цікаво, як це все зв'язано. Йдемо далі. 26 квітня всі 24 години. Тут, крім енергії зростаючого місяця в знаці Рак та енергії Сонця в знаці Тілець, будуть працювати енергії такого сузір'я, як Пунарвасу. Тут Юпітер буде давати енергії, а Юпітер – це гарна планета для того, щоб наші успіхи були ще кращі. І ми в цей час Пунарвасу, буквально декілька речень скажу. Це дуже цікава накшатра, дуже цікаве сузір'я. Васу – це полубоги, яким притаманні такі якості, як доброта, сила та процвітання. Головне управляюче божество цього сузір'я – Адіті. Це мати 12 сонячних божеств, які називають Адітії. Цю мати Адіті називають богинею ізобілія, богинею процвітання. І накшатра зв'язана з харчуванням, з вигодовуванням дітей, сонячних дітей. А насіння, яке дає на поті рослини, це і є сонячні божества, які ми люди, теж божества, будемо вирощувати з насіння рослини, а потім отримувати плоди, і які будемо теж використовувати для харчування. Дуже цікава інформація, дуже важлива, і так важливо збирати ці енергії і бачити всю картинку. Ви бачите, у нас на перший погляд, здавалось би, у нас спадаючий місяць в знаці стихії води, Скорпіон, і далі зростаючий місяць в знаці Рак. Але крім цієї енергії, у нас дуже сильні енергії є і Сонця,
в других зовсім стихіях, і енергії планет, які теж нам дадуть можливість виростити здорову рослину і гарний врожай. І цей врожай буде добре зберігатися. Це я зразу відповідаю на питання, що ви неправильно там розказуєте, тому що в скорпіоні і в раці неможливо висівати насіння і помідорів, і баклажанів, і перців, бо воно не буде зберігатися. Ми вже перевіряли, все гарно зберігається. Для цього використовуємо, прослуховуємо, знаходимо цю інформацію, знаходимо ці енергії, об'єднуємо ці енергії і даємо життя новим рослинам, продовжуємо життя на землі і отримуємо гарний врожай. Час нашого відео добігає кінця, його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Вчимося, рухаємося. Вчимося і далі рухаємося. Тільки так можна творити і жити на землі і отримувати від цього задоволення. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові!